Вітаю, з вами Шах і мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про стратегію розвитку Дніпра до 2030 року. У нас в гостях Олександр Каплі та Олена Іваницька. Олександр Кавлі – директор комунального підприємства Агентства розвитку Дніпра Дніпровської міськради. Має дві вищі освіти – за фахом менеджер та магістр державного управління. Працює в органах місцевого самоврядування понад 10 років. Має досвід підприємницької діяльності, хобі, полювання та скаутинг. Олена Іваницька – начальниця відділу індустріального парку комунального підприємства Агентства розвитку Дніпра Дніпровської міськради. Закінчила Придніпровську державну академію будівництва та архітектури, авторка та співавторка розробки генеральних детальних планів зонінга. Працювала в архітектурно-планувальній майстерні Дніпроцивільпроєкта. Хобі – архітектура та містобудування. Панове, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, перед тим, як поговорити про той документ, який був прийнятий минулого тижня сесією міськради, депутатами міськради, власне, про стратегію розвитку Дніпра, пропоную, оскільки ми зустрічаємось з вами у грудні, наприкінці року і календарного, і бюджетного, поговорити все-таки про підсумки роботи Агентства розвитку Дніпра за 2021 рік. От якими вони є, Олександр? Дякую, пане Андрію, за запрошення. Насправді, Агентство розвитку Дніпра, ми з вами тут у студії зустрічалися півроку тому, ми пережили, так би мовити, реорганізацію підприємства, і ми вам розповідали півроку тому про наш флагманський проєкт індустріального парку. То тут треба зауважити, що за півроку Агентство розвитку, яке розвиває даний проект, дуже серйозно і дуже потужно просунулося в просуванні даного проекту як окремого проекту, та й взагалі по роботі Агентства розвитку Дніпра. Якщо казати про індустріальний парк, то ми зараз повноцінна керуюча компанія. Відповідно до закону України, ми почали вже пошук активних резидентів, фактично учасників, інвесторів, які готові будуть побудувати підприємство на нашій території. Ми закінчуємо, вже у нас на виході вже є експертний звіт кошторису будівництва інфраструктурного об'єкта. У нас вже отримані всі технічні умови, технічні завдання на проєктування, на підключення до електромереж для перенесення магістральної труби середнього тиску. Тобто по всім фронтам індустріальний парк розвивається. Ну, давайте для наших глядачів, хто не пам'ятає нашу передачу, яка була півроку тому, скажемо, що індустріальний парк – це той проєкт, який буде реалізований на лівому березі Дніпра, біля заводу «Інтерпайп». Фактично, це один з найпотужніших інвестиційних проєктів, які реалізуються в нашому місті, ну, можливо, що, мабуть, і вперше. Так? До цього таких прецедентів не було. І муніципальний парк індустріальний «Innovation Forpost», який, щоб всім так зрозуміло було, знаходиться вздовж проспекту Слобожанського, на нашій території, фактично, на День міста за світилися труби вже в кількості 5 труб, які залишились від мартенівського цеху. До речі, вчора пройшла новина, що труби ці стали переможцями міжнародного конкурсу з ілюмінації. Тобто це такий маленький елемент, який приведе до фактично побудови потужного, і я можу тут трохи скажу амбіціозно, але в плані України ми дуже швидко розвиваємось, і аналогів муніципальним індустріальним паркам, які зараз зареєстровані в державі, наразі Дніпро, ну, скажімо так, веде пальму первенства з цього напрямку. Ну і ми сподіваємося, що у другому півріччі наступного року за підтримки міської влади, міського голови, громадськості, ми почнемо вже залучати перших резидентів, які почнуть будувати свої підприємства, створювати робочі місця і взагалі всю цю територію, яка підпала під ревіталізацію, яку завод Карла Ліпних передав
фактично повернув місту, вона буде розвиватися і буде для громадян, для бюджету міста потужним таким поштовхом розвитку у подальшому. Так, Олександр, я планував дещо пізніше спитати про індустріальний парк, але вже якщо почали, і щоб завершити цю тему, окремо потім Олену спитаю, як їй працювалося у 2021 році. От щоб завершити цю тему, власне, фінансування цього проєкту, це дійсно досить масштабний проєкт. Це ж, напевно, не тільки міські кошти будуть, оскільки все-таки міський бюджет дещо обмеженим є. Так і є. Насправді, ми в меншій мірі розраховуємо на бюджет міста. Тобто, у нас задача залучити бюджет, по-перше, інвесторів. Але до бюджету інвесторів зрозуміло, що міська влада в особі міської ради, в особі нашого комунального підприємства, як керуючих вже компанії, повинна побудувати інфраструктуру базову. Базова інфраструктура не може будуватися виключно за кошти бюджету місцевого. Тому якби ми не безпідставно розраховуємо на державний бюджет, ми протягом 2021 року на наш майданчик завдяки міському голові Борису Філатову ми запрошували міністра регіонального розвитку Чернишова, презентували йому проєкт індустріального парку. В травні місяці в соорганізації нашого агентства розвитку Дніпра та міської ради, знову ж таки, за підтримкою міського голови, ми провели потужний економічний форум. Фактично співорганізатором був Ukraine Invest, це державне підприємство, яке залучає інвестиції понад 20 мільйонів євро. І з, скажімо так, за підтримки міського голови, тут був присутній на цьому форумі і прем'єр-міністр України, ми йому окремо презентовували наш проєкт індустріального парку, ну і взагалі міста Дніпра, і ті можливості, які має місто по залученню, ну скажімо так, грошей і державних, і приватних. Тому що влада все робить для того, щоб інвестиції заходили, щоб створювались робочі місця. Ну і фактично для цього і працює наше агентство, і для цього з'явився той документ, про який ми зараз поговоримо, про стратегію міста, яке розраховано 10 років. Тому на даний час фінансування агентства, воно достатній кількості для того, щоб ми йшли чисто процедурно з точки зору проєктування, отримання технічних умов, технічних завдань на будівництво. Але вже про будівництво ми всі заявки, які можливо були подати в цьому році на державне фінансування і отримання коштів в наступному, ми це все відпрацювали. Ну, тепер якби справа, що називається, тримати кулачки за це і дивитися на рахунок, коли ці кошти зайдуть вже до міської ради, щоб ми почали фактично втілювати те, про що я сказав. Так, ну, власне, Олено, для вас 2021 рік, і в тому числі як для співробітниці агентства розвитку Дніпра, як до архітектора, от яким він був, якими проектами займались, те, що я бачив, скажімо, у новинній сторінці, ви в тому числі досить активно приймали участь у обговоренні створення пантеону почесним громадянам, який у нас буде в Севастопольському парку. Я бачив на сайті міськради проект розпорядження стосовно громадських слухань, які будуть наприкінці вже грудня місяці. От яким для вас, власне, був 2021 рік? Ну, в цьому році у мене було три потужних проекти. Перший улюблений – це індустріальний парк, бо вже стільки років ми їм займаємося, і нарешті ми отримали і приємні новини, і фінансування, і залученість міськради, допомогу. Хочу подякувати нашого керівника, нашого департаменту Володимира Мідлера, і хочу подякувати міську раду і громадську раду міста, бо за їх підтримки дійсно ми просто злетіли от самому тому сенсі слова, бо стільки роботи, скільки зроблено в цьому році, не було ще, от можна сказати, що за ті попередні роки було зроблено стільки ж, скільки за цей один рік. Тому ну, власне, агентство існує близько 6 років, якщо я не помиляюсь. З 17-го року на трохи менше, на повну міру. І ну, завершу про свої три проекти. Угу. Другий проект – це я займаюся реконструкцією Севастопольського парку. Це досить цікавий проект. Пишаюся тим, що ми там, нашою задачею є прибрати з алеї бюсти контрадміралів російської
Російської імперії, які вже історично не відповідають нашим історичним реаліям. Ну, я скажу, що, вибачайте, що перебиваю, да, що деякі вандали вже за вас частину роботи цієї зробили, так, ну, на жаль. Ні, ми це будемо робити дуже чемно, через документацію, передамо їх на баланс музею історії Дніпра, тобто це як пам'ятки витвори паркового мистецтва будуть збережені і, можливо, десь вони знайдуть ще своє почесне місце. Але... І, до речі, уточнюючи, а стосовно монументу, він не знаю навіть на чому балансі він знаходиться. Здається, на балансі комунхозів були, але райради ліквідували ж, да, минулого року. От, ну, він в такому незадовільному стані. Він незадовільному, але ж на нього всі документи оформлені, він перебуває на території парку, парк на балансі комунального підприємства, тобто нічого такого дивного або ну, терміново незвичайного там не відбудеться. Тобто все в рамках процедур, законодавства і так далі. Але ще хочу... Олена, я по Севастопольському, це таки досить така цікава тема. От ви сказали, що обговорюються в тому числі проекти реставрації, будуть і громадські слухання. А в принципі, от построках приблизно це рік, це два, це скільки ми можемо говорити? Чи поки ще немає відповідних цей документів? Цей проект отримав такий активний поштовх в той момент, коли були археологічні дослідження і коли було знайдено останки Олександра Поля. І це видатна фігура для нашого міста, для розвитку Катеринослава і всього регіону. І було проведено дослідження в академії, це підтверджено, що це дійсно останки Олександра Поля, і вони були урочисто поховані на алеї в цьому Севастопольському парку. І тому це от знакова подія для цього об'єкта в цьому році. Олександр Поль знайдений і похований на території парку. І тому Перепохований на території парку. І тому планується, що роботи будуть вестись таким чином, щоб до наступного дня міста ми вже прийняли на цій території перших від гостей, щоб, як казав наш голова міський Борис Філатов, що ми День міста будемо починати від, як ми зараз починаємо у поля, тільки у пам'ятника, тепер може буде статися так, що ми будемо починати День міста, перша знакова точка – це могила Олександра Поля в Севастопольському парку. Так, він у Фейсбуці пару місяців назад писав стосовно так, цього. Так, тобто, це, тобто, якщо по срокам, то у нас до вересня, вже не рік, трохи менше, але час є. І третій ваш улюблений проєкт, ви сказали? Стратегія. Стратегія. Давайте тоді перейдемо до стратегії. Олександре, власне, чому з'явилась необхідність приймати цей документ? Я так по діагоналі його, чесно скажу, дивився, не дуже так вчитувався. Досить масштабний документ такий, досить великий. От чому виникла така необхідність? Да, дякую. Ну, по-перше, всім глядачам я б рекомендував дійсно подивитися стратегію міста Дніпра. Ну, тобто це фактично базовий документ, за яким повинно розвиватися ціла агломерація. Так? Місто Дніпро – це місто-мільйонник. Звідки виникло таке питання? З 2020 року закінчилася попередня стратегія, яка діяла з 2011 по 2020 рік. До цього фактично таких документів, в принципі, якби не існувало по розвитку міста. Але навіть з 2011 по 2020 рік це був такий перехідний, тобто документ був як стратегія розвитку міста, але фактично це була більше програма соціально-економічного розвитку. І ну, при цьому треба відмітити, що деякі речі, які реалізовані зараз, вони були фундаментом закладені в тому документі. Тобто місто без окраїн, тобто місто можливостей з точки зору розвитку житлових масивів. Тобто те все, що зараз останні роки міською владою втілюється в життя, той же самий громадський транспорт і його розвиток. Воно, як, знаєте, кажуть, погане, та й гарне, воно буває, що забувається. Да? Ми вже бачимо гарний транспорт на наших дорогах. Да? Такі всі маршрутки, які були, оті маленькі газельки ще там 5-7 років назад, з яких випадали, то вже і не згадаєш. Ну, позалишались на деяких маршрутах. Але ж все, ну, ми кожен день бачимо, що новий транспорт виходить на лінії. Тобто, і це все відходить, і фактично отакі документи, як стратегії, вони закладають фундамент для того, щоб документ, він, це живий документ.
Тобто він постійно повинен бути вдосконалюватись. Тому що якщо брати навіть стратегію 11-20, да, то у нас за ті 10 років, коли вона якби працювала, скільки Україні і в конкретно нашому місті відбулось подій. Так? Mm-hmm. На жаль, військові дії, зараз у нас коронавірус, всі ці обмеження, локдауни. І стратегія повинна гнучко враховувати ці речі. Тобто як розвиток людського потенціалу, так і розвиток інфраструктурного потенціалу міста. Ну, тобто і в нашій стратегії це воно все враховано. 7 місяців, якби навіть більше вже до моменту прийняття. 7 місяців це було період розроблення, потім громадські слухання, процедурні всі ці питання. Ну і нарешті стратегія прийнята. І це базовий документ, який на протязі 10 років буде, скажімо так, флагманом розвитку нашого міста. Всі департаменти, служби будуть спиратися своїми програмами своїх відділів, своїх напрямків на фактично стратегічні цілі, операційні цілі, ну і так далі, по стратегії. Ну і це інструмент, якщо ми кажемо, що ми агентство розвитку Дніпра, то це один з інструментів залучення коштів із, скажімо так, ізвні до нашого міста, щоб місто продовжувало розвиватися, щоб воно мало, якби, продовжувало мати статус мільйонника, тому що демографічна ситуація в країні, вона важка. Але там, де все... Ну так, ми на грані фактично. Да, ну там, де все намагається розвиватися, де є, де не стагнація, а де є розвиток, то люди туди тянуться. І це наша задача, ну як то завжди кажуть, ми не перше місто, але і не друге, да, то якби... Так, ще з брежнівських, да, часів це почалося. Ми якби, ну, цей, намагаємось цю планку тримати. Ну, а більше про стратегію Олена, звісно, розповість. Так, ну, власне, Олена, от Олександр сказав, що була стратегія 2011-2020, прийнята стратегія до 2030 року. От чому саме такий проміжок часу? Чому 10 років? От, і взагалі, от такий документ, чи є міста, напевно ж є, в яких нема стратегії. Чому вона потрібна Дніпру, чому потрібен цей документ? Ну, в зв'язку з... Дивіться, документ стратегії розроблявся відповідно до багатьох постанов, законів про децентралізацію, законів про територіальні громади. Тобто зараз навіть яка громада і не має такої стратегії, вона має її розробити, бо це така дорожня карта для кожної великої родини, і вона повинна спершу інвентаризувати, що у них є, а потім дивитися, як куди їм рухатися далі, яким чином і де у них є такі точки зростання, які можуть їм принести, ну, і імідж, і фінанси. Документ розроблявся відповідно, от як я сказала, документів наших постанов, і коли ми починали цю роботу, ми процедурно створили відповідно, ми отримали розпорядження міського голови на розроблення стратегії і створили два потужних таких блоки. Перший блок – це координаційна рада, в яку увійшли міський голова, всі заступники мерів, всі керівники департаментів, голова громадської ради, також ректори вузів. Тобто потужні наші всі керівники міста були у координаційній раді розроблення стратегії. Паралельно ми створили робочу групу, до якої ми залучили під головуванням Олександра Санжари, ця група працювала. Секретар міськради. Так, секретар міськради, але наш такий головний був, ну, головний наш випускаючий редактор, це був Артем Павлов, як керівник департаменту юридичного, тобто це він нам допомагав, ну, просто активно працював в розробленні цього документу. Цей документ, от хочу вам показати, він... Це, власне, і є стратегія в друкованому вигляді. От, з одного боку, оце документ стратегія, тут 200 сторінок. Це офіційний документ, який зараз викладений на сайті міськради, затверджений. І тут розроблено технічно такий вордівський документ, де по кожному завданню написано індикатори виконання, виконавці, співвиконавці, терміни виконання, примітки. І все це описано зі схемою і завданнями. Але паралельно ми випустили такий документ більш цікавий,
цікавий. Тут зібрані статті по розробленню, схеми, малюнки. Цей документ теж висить в інтернеті, якщо просто набрати «Стратегія Дніпра 2030», його можна прочитати. Він не переобтяжений технічними документами. Він весь складається зі схем, діаграм, сторінок. Тут все можна просто подивитися наочно, як це все працює, які куди стрілочки йдуть, як воно все може працювати. Коли ми, хочу сказати, що Агентство розвитку Дніпра від початку свого створення, ну, оскільки ми і є таке агентство розвитку, ми починали роботу стратегічну, ми першу стратегічну сесію провели ще у 18-му році. Тобто ми вже розуміли, що все одно одна стратегія закінчується, треба розробляти нову, і ми стали збирати кластерів представників науки. Містобудівна була стратсесія за участі головного архітектора міста. Потім була у нас дуже цікава стратегічна сесія, на яку ми запросили з одного боку культурологів, а з іншого боку ми запросили американського архітектора Дена Кінкейда, який є засновником ревіталізації Детройту. Тобто він пройшов сам зі своєю командою шлях міста, яке занепадало і яке піднялося завдяки тому, що вони розробили стратегію розвитку цього міста. Заодно ми ще вивчили досвід як іноземний по створенню стратегій, також ми вивчили стратегії Києва, Львова, як це працює, на що спиралися, щось не приймали, йшли своїм шляхом. І хочу сказати, що от наша стратегія – це перша, мабуть, в Україні стратегія, яка одною із своїх стратегічних цілей має таку ціль, як стратегічна протидія викликам та загрозам. Тобто от пандемія, кліматичні зміни, тобто то, що ми тільки проговорюємо, але вже треба місту мати свій стратегічний план, як боротися з тим несподіваним, про що зараз не можемо навіть подумати. Але все одно треба мати якісь певні структури, про це треба дбати, про це треба прописати в якихось базових, ну, створювати певні установи або певні групи, які можуть вже бути підготовленим, щоб в разі якого виклика вже зібратися і щось почати робити, ну, щоб не було, як у нас відбулося, от з, коли почався локдаун, був деякий колапс, поки там трошки все розібралися. Я хочу сказати, що такий пік розроблення стратегії припав саме на локдаун, коли ми 4 стратсесії проводили в Зумі. Хочу сказати, подякувати. До нас долучилися представники всіх департаментів. Тут була розроблена певна процедура, ми готували своти, опитування, залучили ще громадськість, залучили громадські організації. І через опитування, анкетування і визначання відсотків ми визначили, проаналізували і інвентаризували все, що у нас є в місті. Хочу, ну, окремо подякувати, сказати, що до нас долучився Дніпро IT-кластер. Тобто це як один із таких головних наших бажаних точок зростання, бо в них щорічне зростання фахівців на 15%. Тобто жодна галузь не розвивається так швидко, а дніпровські айтішники, вони, от як у нас були інженери-технарі, так і айтішники, вони такі технарі, що вони дуже потужно можуть створювати конкуренцію і нашим українським айтішникам з Києва, Львова та Одеси. Олено, на жаль, не дуже багато часу у нас лишається. Зупиняйте мене, так. Так, буквально кілька хвилин, але тим не менше я хочу здати стосовно стратегії таке питання. В ній зазначені довгострокові цілі, середньострокові. Що це за цілі і чим вони відрізняються? Тобто, да, можливо, по пунктах, можливо, загалом так сказати, от стратегія в 2030 році, ми отримуємо це. Дивіться, я хочу показати картинку. Стратегія надає бачення поза горизонтом, поза горизонтом планування. Тобто, це можна сказати, що вся стратегія от в цій картинці. Тобто, і тут що я хочу сказати? От наші обов'язки, що ми робимо? Чисте довкілля, розвиток людського капіталу і зручна інфраструктура побуту. Це головні наші напрями, ми по ним працюємо. Але у нас є і завдання.
Що ми маємо? Завдання які? Це стратегічна протидія глобальним викликам та загрозам. Потім дуже потужне завдання – це створення, виховання, збереження та концентрація креативного класу. Бо креативний клас – це і є розвиток міста. Ну, це айтішники і так далі. Ну, і дивіться, за айтішниками, вони створюють, кожен айтішник, приблизно від 4 до 11 робочих місць. Тобто є айтішники, є всі інші. І зміна парадигми мобільності – це теж наше завдання. Тобто це і громадський транспорт, і пішохідний, і вело, і альтернативний. Тобто це дуже важливі наші завдання. Але ми маємо і цілі. От ціль яка? Дніпро – один з космічних центрів світу. От я, як це не складно у нас… Російською мовою возвращення к істокам. Ну, як це не складно йде, але у нас є ноосфера, яка показує дуже потужні результати. Є Макс Поляков, Firefly, які входять в 9 компаній НАСА, і вони звідси, вони тут працюють. У них є ноосфера, у них 140 напрямків роботи. Тобто це от те, що є ціллю. І друга така дуже приємна ціль – ми повинні стати надрегіональним центром дозвілля. Тобто, щоб до нас з'їжджалися всі з нашої придніпровської агломерації, як мінімум, відпочивати, ми повинні створити такі парки, такі центри, такі розваги, що там такі там Діснейленди, чи що, як це може бути відбуватися, щоб ми стали цікаві не тільки як потужне промислове місто, а місто, де приємно жити і відпочивати. І потім є мрії. Мрії – це, що ми таки… Завдяки нашим айтішникам попадемо в ці 100 хабів айтішних світу, і що ми попадемо в 600 глобальних міст світу. І така сама наша бажана мрія, що ми станемо міжнародним освітнім центром. Бо буде освіта, буде молодь, будуть молоді люди, будуть діти. І тоді не будемо ми говорити не про стагнацію, не про зменшення населення, не про те, як нам утримати місто-мільйонник. Тобто освіта – це те, що повинно стати базовою ціллю міста Дніпра. Так, хвилина у нас лишається, але тим не менш не можна спитати або Олександра, або Олена, хто відповість. Фінансування цієї програми, в принципі, те, що ви сказали, це досить такі амбіційні цілі, амбіційна мета є. От фінансування, власне, це міські кошти, це приватні кошти, оскільки програма все-таки міською радою приймалася? Дуже коротко. Немає чіткої цифри, яка повинна бути закладена на реалізацію стратегії. Щоб було зрозуміло, ми називаємо глобальні, складні, можливо, фрази, якісь, але все зводиться до кропотливої повсякденної роботи по розбудові цілого великого міста. Тому якби за кожним напрямком буде якесь своє фінансування, буде якийсь свій розвиток, буде якийсь свій рух. І фактично всі громадяни, міська влада повинні розуміти, що ми розвиваємо наше місто, що ми докладаємо всіх зусиль до того, щоб місто квітло, і це наша домівка, і все у нас буде получатися. Тому якби от тільки так можемо відповісти на ваше питання. Що ж, бажаю вам успіхів, панове, дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з Олександром Каплі та Оленою Іваницькою. На все добре.